Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Того часу приступили до Ісуса учні, як Він зостався на самоті, і запитали, що означали ці притчі. І Він сказав їм: «Вам дана тайна Царства Божого. Тим же, що осторонь, усе дається у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулися і щоб їм не простилося». І сказав їм: «Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється слово, коли почують слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті. Це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають, але не маючи в собі коріння і стійкости, вони згодом, коли настане утиск або переслідування за слово, негайно зневірюються. Ще інше посіяне між терня – це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада, багатство і жадоба інших речей увіходять і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяне на добрій землі – це ті, що чують слово, його приймають і приносять плід. Хто у 30, хто у 60, то у 100 разів більше, і говорив їм: «Хіба вносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, і не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що не б вийшло на яв. Хто має вуха слухати, хай слухає». Між вчорашньою і сьогоднішньою притчею чуємо це запитання апостолів, чому Ісус говорить притчами. Тобто, чому не говорить відкрито, а залишає неначе це місце на милосердя. Тому що притча змушує застановлятися, притча є ілюстрація до певної теми. А отже, чому залишає, щоб людина роздумувала? Міг би сказати просто, тобто категорично, треба робити так і так. І отже, кожен, хто не робить згідно його слова, не виконує його слова, мав би бути відкинутий. Навіщо розмовляє притчами? Навіщо Господь у своєму милосерді залишає місце на те, щоб людина могла сказати: «Я не зрозуміла». Так як апостоли, що означає притча про сіяча? Або щоб могли з часом, пригадуючи, роздумуючи, іначе дозволивши, щоб ця притча входила поволі до серця, навертатися. Якого Господа часу ми проповідуємо? Звісно, неодноразово кажемо, як добре було б, щоб наш Господь був категоричний за так або ні, або як коли зробили щось злого, відразу карав, або особливо, коли хтось нам зробив щось злого, щоб їх одразу покарав, щоб це стало таким знаком, ну, і для нас, і для них. Чому Господь часом є мовчазний? Власне, чому говорить притчами? І сам Ісус сьогодні пояснює притчу про слово. Ось яке завдання Його слова. Чотири раки. І цим наче показує і запитує нас: а яким є твоє серце, яке слухаєш? Чому не розуміємо притчі? Тому що є чотири типи людей, які слухають Його слово. Є ті, котрі чують, тобто те, яке паде край дороги, які чують, але сатана, тобто той, хто собою закриває Бога, відразу приходить і забере геть посіяне. Тобто закриває одразу собою. Показує, тобто можна погодитися так, те, що говорить Господь, воно є гарне, але сатана закриває і далі продовжуємо робити по-своєму. Друге, як каже Ісус, слухачі другі є подібні до тих, до каменистого ґрунту. Де, наприклад, слово паде, тобто намагається проростати, але, на жаль,
навіть якщо його приймають з радістю. Але, на жаль, коли бракує коріння, постійності, як ми часом кажемо, хребта, коли починають бути переслідування, утиски за Царство Боже, за те, щоб проголошувати правду, залишають все і зневірюються в Бозі, і знову те слово втрачається. І врешті третій тип слухачів – це ті, які слово, яке є посіяне між терня. Вони чують його, приймають, починає проростати, але клопоти цього світу, які стаються відразу великими горами, принада багатства, це спокуса бути багатими, жадоба інших речей, виходять і заглушують слово. І врешті є четверта категорія слухачів – притч і слова Ісуса. Це і ті, котрі приймають слово, запускають коріння і дозволяють слову прорости і приносять плід у своєму житті. Господи Ісусе, в нашому серці є і каміння, і дорога, і терня, і є невеликі частини тої доброї землі, в якому росте Твоє Слово. Дай нам сили працювати над нашим серцем, над нашим духовним життям, щоб Твоє Слово могло приносити плід у наших добрих вчинках і в нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.